Масована атака по Дніпру, хабар у 3 тисячі доларів та літакопад. З вами Дніпро оперативний і це «Дача з подій понеділка» 22 травня. Безпрецедентна атака. У ніч на 22 травня війська РФ вдарили по Дніпропетровщині ракетами та безпілотниками. У Дніпровському районі через ракетний удар пошкоджена будівля рятувального підрозділу. Поранений 27-річний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. У Синельниковському районі впав безпілотник. На місці знайшли уламки ракети. Поранені 7 людей, двоє жінок госпіталізовано до лікарні. Також у Дніпрі пошкоджено будівлю приватного підприємства. Військовими ПК «Схід» вдалося знищити у небі над Дніпропетровщиною 15 безпілотників та 4 крилаті ракети. На місцях прильотів працюють усі спецслужби. Хабар у 3 тисячі доларів. У Дніпрі викрили виконувача обов'язків заступника начальника одного з відділень поліції. За даними слідства, правоохоронець вимагав та одержував 3 тисячі доларів хабарів. За винагороду він обіцяв громадянці повпливати на ухвалення керівництвом поліції рішення щодо непритягнення до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки. Під час обшуків у службовому кабінеті фігуранта вилучили мобільний телефон та документацію, що підтверджує незаконну діяльність. Наразі за клопотанням прокурора судом підозрюваного усунули від займаної посади. Правоохоронцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Літакопад. Військовослужбовець із Дніпра із позивним «Лютий» знищив рідкісний ворожий безпілотник. Під час боїв на Луганщині за місто Креміна військовослужбовець зумів прицільним пострілом з кулемета приземлити ворожий дрон «Елерон». За словами фахівців, цей БПЛА є комплексом для повітряної розвідки та спостереження ближньої дії. Злочини кара. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1808 викликів і склали 2409 адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху 1921 протокол та постанов. Виявлено 118 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 17 випадків, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці 176 випадків. На цих осіб складено матеріали за статтею 178 КУПАП. Пограбування 2 факти зафіксовано, 2 рази вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Розбій подій не зафіксовано, крадіжка 2 факти зафіксовано і 1 раз ймовірно причетну особу вдалося затримати по гарячих слідах. Бійка 9 подій і сімейні сварки 86 разів викликали патрульних на минулому тижні. Спалахнув на ходу. Вчора у Дніпрі на вулиці Робочій сталася пожежа. Там під час руху зайнявся Hyundai. На щастя, ніхто не постраждав. Вогонь пошкодив моторний відсік та лобове скло легковика на площі 2 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 5 чоловіків особового складу та 1 одиницю пожежно-рятувальної техніки. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного дня і вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.